На сесії Слов'янської районної ради заслухали підсумки виконання програми соціально-економічного розвитку за 2015 рік, про ситуацію з грипом та доповідь поліціянтів. Серед досягнень – збільшено виробництво крейди і солі, придбано сільськогосподарської техніки на 2,3 мільйона гривень, натомість зменшено виробництво олії. Ми повністю захистили програму проєктно-кошторисних документацій розвитку району на 2016 рік на 50 мільйонів. Ми привезли, звісно, на много більше, десь там виходило у нас на 125 мільйонів, але поки так. Щодо грипу, за офіційними даними, в районі померла одна людина. Серед профілактичних заходів були зроблені щеплення серед медичного персоналу, дітей, працівників шкіл та уразливих верств населення. Втім, деякі депутати вважають, що кошти на це були перерозподілені неправильно. Відповідь холостова. Я задав питання тоді. Ви гроші зачем вбираєте з прививок? Вона мені сказала: ви розумієте, не буде епідемії грипа. Не буде. Вони що, взагалі з Богом общаються або з ким? У 2016 році був спалах підйому захворюваності на ГРВІ та грип. Не жодним чином не зменшає вклад медичних працівників в боротьбу з цим захворюванням. В итоге получилось, что на последнюю сессию, там оставались деньги, был предложен вопрос по передаче этих денег, перевести их на закупку, по-моему, дезинфицирующих средств. Да. Поэтому и стал здесь вопрос жестко о том, что перевели на дезинфицирующие. Получается, проблема какая? Должны были проводить медичные заклады. Те, кто за это отвечает, как бы райгосадминистрация, должны были проводить деятельность, а именно не провели профилактическую деятельность. То есть нужно было провести, если мягко скажем так, провести рекламу. И деньги не просчитали, получилось, осталось деньги, в результате получается такой спорный вопрос. И тут есть как и за, и против, то есть проблем очень много. А теперь по этому вопросу. Будем тот, что подняли вопрос, теперь рассмотрим на совместной депутатской комиссии по медицине и по бюджету, и уже дальше комиссия будет делать мне предложение, то, что прозвучало, уже будем делать соответствующие выводы. Заступник головного поліціянта ознайомив депутатів зі статистикою правопорушень у районі. Серед проблем – нестача мастильно-паливних матеріалів, що необхідно для виїзду у район дільничних поліцейських.